Прем'єра на ТЕТ. Хто рано встає, той все встигає. Нарешті ми одружилися, моя синем. Іди поцілую. І з весілля втекти. О, ні! І роботу знайти. Тебе або відділ контролю. Ще одна робота? І закохатися в таємничого незнайомця. Кого я щойно поцілував? Від неї дуже незвичайно пахло. Наче запах диких квітів. І потрапити у пригоду усього життя. Прем'єра турецького серіалу «Рання пташка». 4 лютого у будні о 17:00 на ТЕТ.